І з нами на зв'язок виходить наш гість Олександр Рабінович із Житомира. Вітаю вас, Олександр. Чуєте нас? Так, слава Україні. Героям слава, дякую, що приєдналися. У вас в Житомирі була пожежа. Наскільки надходять повідомлення, її вже загасили після авіаудару. Чи це так? Где-то примерно полчаса назад был нанесен удар по нефтебазе на улице Промышленной в Житомире. В это же самое время в Черняхов, это Житомирская область, Черняхівська громада, был нанесен удар також по нефтебазе. Днем был удар по аэропорту Озерному, попала ракета в склад ГСМ. Пожежу не вдалося загасити цю, я так розумію, тому що ДСНС пише, що загасили. Ну, вполне можливо, у мене нету зараз інформації, але це було вот буквально Черняхові Житомир, це було буквально полчаса. Можливо, у вас є інформація, по руйнуванням, які зазнала Житомирщина протягом сьогоднішнього дня. Щось із важливих об'єктів було розбомблено, знищено? Смотрите, вчера и сегодня обстрелом подвергался Овруч, это север области на границе с Белоруссией. Дальше Малин, вчера ракета прилетела в военкомат. В Овруче был удар по частному сектору, Коростынь удар по частному сектору. Ну вот такая пока ситуация. Скажіть, будь ласка, чи багато мешканців приватного сектору, неважливо, мирних людей, чи багато загиблих у Житомирській області внаслідок цих ударів? В Овручі, слава Богу, не було жертв. В Коростині, по-моєму, був один чоловік погиб, троє були ранені. По ударам по нефтебазам поки немає інформації. У мене, в будь-якому випадку, поки немає інформації. Чи достатньо в області зараз медикаментів, продуктів харчування, пально-мастильних матеріалів? Ми про це постійно запитуємо у представників з регіонів. Чому це важливо? Тому що дуже багато людей, які намагаються з східних областей, з-під Києва добратися на захід, і вони їдуть через Житомирську область. Відповідно, забезпечення області теж має велике значення, аби їм допомагати в дорозі цим людям. Що з пально-мастильними матеріалами, що із продуктами харчування все ж таки? Смотрите, по продуктам харчування в магазинах є продукти. Да, понятно, що вже не такий асортимент, як був, але вони є. По топливу є пару сітей, які заправляють ліміт 20 літрів. Ну, скажімо так, треба стояти в очереди. А сьогодні велика проблема для місцевої тероборони. Я знаю, що ви координатор тероборони. Це техніка, обладнання, озброєння. Чи забезпечила вас Житомирщина, це все ж таки батьківщина наших десантних військ, от, і чи забезпечили вашу тероборону достатнім обладнанням матеріально-технічним і технікою для виконання завдань, які покладаються на тероборону? Скажімо так, в цілому ребята забезпечені, да? Что-то мы получили от государства, что-то волонтеры, что-то мы уже успели купить, привезти там с Польши, Чехии и так далее. В целом обеспечены. Понятно, что хочется более тяжелого вооружения, потому что если враг придет, никто не собирается отдавать Житомир. Настрой такой, что отсюда мы не сделаем шаг. Ще одне важливе запитання. Вчора пан Арестович звертався до представників місцевих органів влади з величезним проханням розібратися із блокпостами, які хаотично наставлені на важливих шляхах, щоб спростити логістику, спростити постачання пально-мастильних матеріалів, зброї, гуманітарної допомоги до міст, які потребують. Скажіть, будь ласка, чи ви хоч почали наводити порядок із блокпостами, з систематизацією якась їхня на території Житомирської області? Ізначально за мера, який відповідає за розташування блокпостів, ми це все діло робили разом з військовими.
То есть проезжали вместе с военными, они показывали где, они показывали как. Те блокпосты, которые были сделаны без участия наших воинов вооруженных сил Украины, они потом переделывались для того, чтобы можно было выполнять задачу, если враг дойдет до нашего города. А в місті багато людей, які до вас переїхали на тимчасове перебування, ну, щоб пересидіти цю ситуацію загострення. Як збільшилася кількість, наприклад, дітей? Чи достатньо ліків у лікарнях? Так, лікарні обезпечені всім. Сьогодні я розмовляв з главврачом дитячої лікарні. Позавчера или два дня назад, когда был удар по 95-й бригаде, у нас вынесло окна в родильном отделении второй городской больницы, плюс вторая городская больница очень пострадала. Там был удар по 95-й и по военному училищу. Они немножко промахнулись, попали в частный сектор, который находится между 95-й и второй больницей. Там были жертвы, там были разрушения. Больницы обеспечены, все, слава богу, они готовы принимать пациентов. По медицине, по медикаментам проблем нет. Житомир – это транзитный город на сегодняшний день. И те, кто едет из Киева, если они попадают в комендантский час, они остаются здесь до утра и утром двигаются дальше. Пане Олександре, дякую вам. З нами був Олександр Рабинович, депутат обласної ради, координатор місцевої тероборони. Спасибі вам за розповідь про те, що відбувається в Житомирі. Це важливо розуміти насамперед нашим людям, як Житомир в разі потреби може допомогти і навіть захистити. Дякую вам, пане Олександре, і до зустрічі в наших ефірах.